Час від часу деякі країни виграють джекпот. І часто це проявляється не відразу. Візьмемо, наприклад, Саудівську Аравію. У цій країні взагалі нема жодної постійної річки чи озера. Країна цілком знаходиться в пустелі, що прикрашена рідкісними оазами. Однак ця країна, як усім нам відомо, отримала благословення у вигляді величезних запасів нафти і газу. Але всі ці мільйони барелів чорного золота – не мали жодного значення чи цінності аж до 20-го століття, коли революція двигуна внутрішнього згорання перевернула наше розуміння транспорту з ніг на голову. І людство почало інтенсивно спалювати бензин в баках автівок, перевозячи пасажирів і вантажі. Тобто і багатство, наче завжди, було під ногами, та арабам треба було дочекатися, доки на ці скарби з'явиться попит, а разом з ним і ціна. Схожа ситуація була свого часу у Великобританії. Солідні запаси вугілля забезпечили країні стрімкий прогрес під час промислової революції. Щодо України, то на час індустріалізації наші землі мали чималі запаси вугілля, навколо яких, власне, і виріс Донбас. Він забезпечив левову частку економічного розвитку Російської імперії, а далі СРСР. Та зараз вугільна галузь стрімко перетворюється на тягар по всьому світу. І Україна точнісінько в тій самій ситуації. Старі вугільні ТЕЦ не тільки шалено забруднюють повітря, а й невиправдано дорогі. Не забуваємо, що й українська Галичина мала солідні запаси нафти та газу, але всі вони вже майже вичерпалися за попередні десятиліття. Спочатку Австро-Угорською імперією, а далі Польщею і СРСР. Отак часи минали, наші ресурси виснажувалися, а українці з того всього мало що отримали. Та чи не єдине, що всі ці імперії не змогли вичерпати з України, це наші родючі землі. Цікаво, що Україна посідає неймовірне 8-е місце у світі за площею орних земель. А це понад 32 мільйони гектар і неабичого, а здебільшого чорнозему найвищої якості. Це унікальні цифри в світовому масштабі. Однак зараз мова піде не про виробництво їжі, точніше, не тільки про це. Давайте просто перелічимо невеличкий список наших сильних сторін, і я скажу вам, у який пазл це складається. Перше. Географічна близькість до ринку ЄС. Друге. Неосяжні простори орних земель. Третє. Великі обсяги водних ресурсів. Четверте. Потужна газотранспортна система – потужністю понад 100 мільярдів кубів на рік. І п'яте – прекрасні показники сонячної радіації. На перший погляд, увесь ряд цих показників може виглядати як випадковий набір фактів. Однак, якщо звернутися до світових трендів, що відбуваються прямо зараз у світовій економіці, все стає на свої місця. Останніми роками в країнах першого світу вирує революція зеленої енергетики. Паризька угода 2015 року, підписантами якої є переважна більшість країн світу і всі країни Європи, передбачає значне зменшення викидів вуглецю в атмосферу в найближчі терміни. Досягти цього можна лише через заміну вугілля, бензину і природного газу на якусь іншу субстанцію. І таку субстанцію знайшли – це водень. Газ, при використанні якого виділяється звичайна вода, як похідна речовина. Мрія просто, а не енергоносій. Водень можна отримати багатьма способами, в тому числі з природного газу. Але святим граалем виробництва водню є так званий зелений водень, який отримують електролізом, тобто пропускаючи електрострум через воду. Тоді виділяється власне водень і кисень. Важливо, що струм для такої процедури мусить бути з відновлювальних джерел енергетики – сонячних або вітряних електростанцій. Один з операторів газотранспортної системи Італії ще минулого року заявив, що їхня існуюча інфраструктура на 70% підготовлена до транспортування водню. А британські газотранспортні компанії вже кілька років підмішують водень до власної газової суміші та готуються до повного переходу на водень. Тут ми підходимо до найцікавішого, а саме, як Україна має на руках всі козирі, щоб невдовзі стати постачальником цього самого зеленого водню для всієї Європи – газу,
що не тільки врятує світову атмосферу від зайвих викидів вуглецю, а й зробить нашу країну енергетично незалежною, а за певних умов ще й постачальником енергоносіїв для Європи. Розпочнімо з найголовнішого. Звідки ж нам взяти стільки електроенергії з відновлюваних джерел для виробництва водню? На щастя, Україна знаходиться в доволі обласканому сонцем місці. І переважна більшість орних земель України знаходиться на території, де сонячна радіація найбільш інтенсивна. Раніше це могло видаватися скоріше чимось сумним, адже родючі поля, заставлені сонячними панелями, виглядають як кремнієво-скляні пустелі. Однак розвиток технологій ніколи не стоїть на місці. Нам на допомогу приходить таке поняття, як агровольтаїка. Це коли землі сільськогосподарського призначення використовуються водночас сонячними електростанціями над ними. Сонячні панелі встановлюються на платформи над полями. Під цими платформами можуть працювати люди, комбайни, вся звичайна техніка. А головною перевагою агровольтаїки є те, що посуха і довгі жаркі літні дні стають набагато меншою загрозою для посівів. Через те, що частину сонячного світла поглинають сонячні панелі, посівам потрібно до 70% менше поливу. Агровольтаїка дозволяє Україні залишитися житницею Європи, а також додатково ще й стати потужним виробником і постачальником енергії. Коли у нас є надлишок зеленої енергетики, ми її легко конвертуємо в водень за допомогою величезної мережі річок, що пронизують нашу країну. Чого варті цілі моря дніпровських водосховищ, які заливають величезні території, де колись жили люди. Ба більше того, нам навіть не потрібно будувати газотранспортну систему для постачання водню Європу. Українська газотранспортна система є дуже розгалуженою. Ми просто можемо, за європейським прикладом, дообладнати існуючий потужний газопровід. Його потужність складає понад 100 мільярдів кубів газу щороку. Цим газом може бути наш газ – зелений водень, який допоможе Україні стати справжньою економічною силою в регіоні і нарешті використати всі ті багатства, якими наділила нас природа. Найприємніше, що все це набагато ближче до практичної реалізації, ніж може здатися на перший погляд. Радниця голови правління «Нафтогазу» Лана Зеркаль в лютневому інтерв'ю для Deutsche Welle заявила, що зараз оператор газотранспортної системи вивчає питання щодо пристосування нашої системи до транспортування в Європу суміші з водним. За її словами, цитуємо, «Енергія з водню – це політика Європейського Союзу, це нова релігія Європейського Союзу». Окрім того, ще 2 роки тому виконавчий директор НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко заявляв, що якщо Росія припинить транзит свого газу через Україну, «Нафтогаз» може використати газотранспортну систему для зберігання і транспортування водню. Адже наша система може працювати в обидва боки, що робить її універсальним інструментом для різноманітних задач. Отже, зважаючи на все сказане вище, можна сміливо стверджувати, що у нас є всі карти на руках, щоб виграти цю партію. Надалі все залежить від нас, чи зможемо ми правильно і повноцінно використати всі ці можливості, якими щедро обдарувала нас природа. Сподіваюся, вам сподобалося наше відео. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Тут на вас чекає ще багато цікавого.